з вами зараз знаходимося на території Свято-Іванівської лаври студійського уставу, яка була заснована окремим декретом митрополитом Андреєм Шептицьким в 1927 році. У 46-му році, коли була ліквідована українська греко-католицька церква, також монахів вигнали із Свято-Іванівської лаври. І щойно в 92-му році сюди монахи повернулися і розпочалося відновлення студійського монашества тут на пагорбах Личаки. Як правило, монастир іменується лаврою тоді, коли є кілька храмів. Не знаю, то мої догадки, але думаю, що в планах, можливо, митрополита Андрея вже були, щоб сюди перевести не одну пам'ятку архітектури із Галичини. Але так воно склалося, що вже пізніше сюди перевезли багато церков, і сьогодні вправі ми можемо називати її лаврою. Головною святиною Свято-Іванівської лаври є саме церква Премудрості Божої. Щодня відбувається богослуження двічі на день, зранку і ввечері. Зранку відправляється свята літургія, а щовечора – вечірня. І коли тут молишся, то насправді відчуваєш таку Божу присутність через тих людей, які в цьому храмі зносили свої прохання. А тепер ми маємо таку благодатну можливість доповнювати ці молитви. Зараз це є адміністративний будинок історико-етнографічного музею імені святого Клементія Шептицького. То ми зараз знаходимося під стінами самого монастирського будинку. Зараз, коли ми зайдемо досередини, то потрапимо до каплиці, зимової каплиці, де взимку, коли є холодно, то в цій каплиці ми молимося. Під фарбами були виявлені фрески, виконані іконописцем іконописної школи Свято-Успенської Унівської лаври монахами-студитами. Та, хай Боже розуміє. О, як гарно. Родзинка Свято-Іванівської лаври, яку нам дарує музей. Ми маємо тут змогу бачити овець, кіз, курей, гусей, качок і собі пригадати про те, звідки ми вийшли, бо більшість із нас вийшли з села, і це для нас створює таке дуже рідну місцевість і рідний побут. В 90-х роках на фундаментах монастирської пральні звели оцей невеличкий будиночок, де в нас зараз є 5 келій, кухня також, і тут ми тепер маємо можливість разом жити, спілкуватися, ділимося своїм духовним життям і своїм духовним досвідом. Тут є наша господарка, наші кури, качки. Вони нам дають можливість існування тут, на теренах Свято-Іванівської лаври.
також зараз побачимо, також маємо город, трохи щось собі садимо. Екологічно чисті продукти. Тут у нас є невеличка тепличка, вже зав'язуються, цвітуть, зав'язуються помідори, огірки, салатка, квіточки, перець, все, що потрібне там. Зараз ми знаходимося вдома, оскільки це наше пристановище, де наші тіла спочинуть, коли Господь забере нашу душу. Тут таке найбільш спокійне, тихе, приємне місце, де можна застановитися, куди ми прибудемо, де б ми не були. В якому місці останнє наше пристановище є тут.